мав в клітці пораненим птахом. В якусь одну мить полетіло все прахом, і б'ється, і плаче душа в моїх грудях. Біда не минає, а шириться в людях. Всі жили в щасті, здавалось, навіки. Були з нами Бог і надій повні ріки. Та раптом не стало близької людини, і горя людського все більше щоднини. У грудях, мов клітці, пораненим птахом, сердечко від болю кровить і болить. Та є в нас майбутнє, не все піде прахом. Нам всім діточок в Україні рости, і з Богом, з надією ми підем шляхом до світлого і вільного, хай нам щастить. Хоч очі і бачить, душа не сприймає, весь час були поряд, а зараз немає. Усе, мов, в кошмарі жахливому сні, принесені в жертву кровавій війні. Як дітям сказати, немає в них тата, не було гріха, то чому є розплата? Як дітям сказати, що мами нема, чому серед літа у серці зима? У грудях, мов клітці, пораненим птахом, сердечко від болю кровить і болить. Та є в нас майбутнє, не все піде прахом. Нам всім діточок в Україні рости, і з Богом, з надією ми підем шляхом до світлого вільного. Хай нам щастить. Пішли наші рідні в небесні оселі, домівки зруйновані, як у пустелі. Та в пам'яті нашій завжди вони живі, і віримо, будуть ще люди щасливі. У грудях, мов клітці, пораненим птахом, сердечко від болю кровить і болить. Та є в нас майбутнє, не все піде прахом. Нам всім діточок в Україні рости, і з Богом, з надією ми підем шляхом до світлого вільного, хай нам щастить.